Цього тижня врятовано 22 тварини. Завдяки спільним зусиллям 693 тварини мають життя. Наше дерево зберігає історії кожної з них. Ось кілька історій цього тижня. Чому ти вирішив взяти котенка? Ну, я сегодня вот увидела, мы гуляли с собакой со своей, был как раз дождь, и мы как раз подошли. Такие бедненькие, несчастненькие прыгали. Пытались поймать, конечно, как бы в руки сначала не шли. И потом пару раз уже покормили, контакт наладился. Виявилося, це 4 дівчинки. Наразі шукаємо для них родину. Хай життя переможе все! Магда приблукала до сімейної пари 2 роки тому. Люди вирішили залишити її в себе. Кілька днів тому Магда злякалася грози і втекла. Її збила машина, врятували небайдужі люди. Втікачку знайшли того ж дня, зараз господарі займаються її лікуванням. Кіт Мурзік випав з вікна. Його врятували чоловіки, які працюють поруч. Побачили, що з котом не все добре, хромає на задні лапки і зв'язалися з нами. Хазяйка Мурзіка знайшла оголошення про свого котика в інтернеті і вранці забрала додому. Собаку Сіриша доглядала прибиральниця двора. Його покусали собаки, порвали трахею та залишили глибокі рани по всьому тілу. Сіриша прооперували, він пройшов курс реабілітації і його встановили люди з двора, де він мешкав. Хай життя переможе все! Хай життя переможе все!